Львівщині горів склад із макулатурою. Це сталося в Стрию. На момент прибуття рятувальників вогонь охопив практично всю складську будівлю. Складність гасіння полягала в високій температурі та швидкому розповсюдженні вогню картонною паперовою продукцією через сильне задимлення. Рятувальники ліквідовували займання в апаратах захисту органів дихання. До ліквідації пожежі залучили 28 рятувальників та 9 одиниць спецтехніки. Причина виникнення займання наразі встановлюється. Внаслідок подій ніхто не постраждав. We'll be right back.